Сполучені Штати та КНДР почали працювати над організацією нової особистої зустрічі Дональда Трампа і Кім Чен Ына. З такою заявою виступила прес-служба Білого Дому. Адміністрація США отримала листа від лідера КНДР, в якому Кім Чен Ын пропонував президенту Америки ще раз зустрітися. Крім того, офіційний Вашингтон високо оцінив той факт, що Пхеньян не став демонструвати у військовому параді з нагоди 70-річчя КНДР балістичні ракети. Тому чергова зустріч лідерів двох держав може стати відлигою в напружених відносинах між демократичною Америкою та авторитарною КНДР. Та поки ні дату, ні місце не розголошують.